Оскаржилась на то, что их людей нема, что людина, яка была призначена на ввід інформації, зараз поїхала з юристом якусь вирішити проблему на дільниці. Або бували на такі от варіанти, коли от беремо Краматорськ, там все-таки відкрий Краматорськ цей. Там результати ввів досить 100% опозиційний блок ввів, і також там майже 100% вже за даними дані ТВК введені, да, які брали наші спостерігачі, ну, наші координатори. То нашому координатору телефону з однієї з партій, яка обіцяла вводити інформацію, питала: а скажіть, будь ласка, з яким результатом ми пройшли? Їм кажуть: так почекайте, ви введіть інформацію, яку ви збираєте в нашу систему, вам покаже, з яким результатом. На комп'ютер порахує, вам вийде. Не, кажуть, та в нас людей немає. А коли вона проходила біля їхнього штабу, там знову і в ТВК брати інформацію, то біля штабу стояло багато людей, які просто палили і обговорювали, що ж вони отримали. Тобто якраз то і люди є, і, тобто, але бажання немає. Тобто, зрозуміло, що ті партії, які не подали бар'єр тих, яка на емоціях не сказали, що нічого водити не будуть, тому що яка не бачить сенсу, ми і так типу, нічого не отримали. І, тобто, почалося так, що от Краматорську реально 100% дані дала тільки фактично опозиційний блок. Безпосередньо по собі вводив кандидат у мери Сергієнко. Він його штаб, але він не вводив дані по виборах до міської ради, тому що його це не цікавило. Тільки, да, тільки по виборам міського голови. І в нас можна було зразу побачити, а як формує, от, хто проходить у нас у безпосередньо у міську раду. Ну, от, наприклад, на цій сторінці, зараз я зроблю, щоб більше, щоб краще було видно. На цій сторінці ви можете побачити відразу на основі даних паралельного підрахунку голосів кандидати, які виходять у другий тур мерських виборів, і з яким результатом, скільки голосів і скільки це відсотків. І потім на основі теж уже даних від саме цього постачальника інформації, саме цієї партії, яка вела паралельний підрахунок голосів, видно конкретно, поіменно, які саме кандидати, які були закріплені за якими конкретно округами і з якими відсотками проходять у міську раду. Просто і насправді це було цікаво спостерігати, як і я підозрюю, що люди якраз це і робили, просто перегружали сторінку по мірі надходження інформації. Як міняється цей рейтинг? Як міняється, так, да, тому що як постачаються нові дані, відповідно, як міняється вигляд прохідної частини цього переліку. Да, тобто, як і відповідно ці внутрішньопартійні рейтинги, як формуються, і відповідно хто поіменно стане депутатами міських рад. Було так цікаво, коли на початку велась інформація зі спецдільниць, а якраз на виборах до ради голосують тільки ті виборці на цій дільниці хворих, то які живуть на цьому окрузі, до якого належить ця лікарня. Тому там інколи там кількість виборців на 12-ту годину 100% проголосували. Ні, там явка, але цікаво те, що там кількість виборців була, наприклад, там 1, 2, 3 чоловіки. І тому людина, яка отримала там один голос, отримала, ну, поки ця дільниць цього округу немає даних. 100% на окрузі. 100% типу рейтинг. Зразу така в списку на першому місці за мандатом і з кількості один голос. Тобто там чи 5 голосів. А потім вже бувало, це нормально. Що... Тобто це йде, поки дані постачаються в систему, тобто це, тут нічого дивного немає.